Магніт Продакшн представляє документальний фільм. Ринька, що ти? Контролюєш це розпіздяє? Що там, брат? Братуха? Що ти робиш? Ти розумієш там щось? А яка машина Porsche 966? Єбіга мать. Братуха! Риня, кс-кс-кс. От його як притягує до цієї машини. Як діла? Бля, тобі треба відправляти нахуй, ти що, не кожен так вміє, єбано, да і ще й крутиться нахуй. Макс Корж представляє, блядь, ремонт автомобіля ЗАЗ, блядь. Пошел ты. А що ти тут стоїть? В12, братуха? Не, мене стоїть В16, блядь. Та я бачу, тут рве все на світі, блядь. Диви, подожди, блядь, ти. Що, сіно на збирав чи що? Що це, блядь? Наркоман ти, блядь. Подай ключа. Анатолій! Ключа, быстро. Ринька! Давай. Блядь, бил. Блядь, ютуб буде охуєвший просто, понимаешь? От такого... От такой хуйні, блядь. Прикинь, сука. Рині так похуй, аж неудобно, блядь.